Це програма «Соціальний статус». Вітаю! Кваліфікована юридична допомога коштує дуже дорого, і тому далеко не всі можуть собі дозволити заплатити за роботу адвоката. Однак з недавньої пори практично всі, і особливо це стосується незахищених верств населення, можуть скористатися безоплатною правовою допомогою, яку гарантує держава. Тож сьогодні в програмі. Що таке безоплатна правова допомога? Хто має право її отримати та на яких умовах? За яким принципом призначається адвокат для клієнта? Про все це сьогодні в соціальному статусі. Гість нашої програми – директор регіонального центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги в місті Києві Оксана Василяка. Вітаю вас, пані Оксано. Доброго дня. Давайте почнемо спочатку. Що таке безоплатна правова допомога? Згідно закону про безоплатну правову допомогу, існує два види правових послуг. Це безоплатна первинна правова допомога, яка полягає у складенні документів правового характеру, надання консультацій, роз'яснень з правових питань. Все це стосується первинної правової допомоги. Безоплатна вторинна правова допомога – це, простими словами, доступ людини до правосуддя. Тобто все те, що пов'язано з судовим процесом, з представництвом інтересів держави в судах, складенням документів процесуального характеру. Саме так. Такою роботою займаються центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На сьогоднішній день їх створено в Україні 125, зокрема, це регіональні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вони надають правову допомогу затриманим особам, а також забезпечать участь захисників у кримінальних провадженнях. І 100 місцевих центрів, які створені за ініціативою уряду, зокрема, згідно важливого урядового соціального проекту. І ці центри забезпечують надання правової допомоги соціально незахищеним категоріям громадян у цивільних та адміністративних справах. Тобто діяльність центрів покриває всю територію України, і центри створені як в областях, містах обласного значення, так і районних центрах. Ким ініційований цей проект і хто є так, хто координує роботу цих центрів? Роботу центрів координує Міністерство юстиції, зокрема, координаційний центр з надання правової допомоги, і який здійснює координацію діяльності всіх центрів по території України. Тобто цей проект, він ініційований урядом. Ви вже розказали про центри, і що є місцеві, і регіональні. Давайте розмежуємо, куди все ж таки людям звертатися, якщо це цивільні справи і якщо це кримінальні справи. Так, щодо діяльності регіональних центрів, то хочу відмітити, що такі центри забезпечують надання правової допомоги всім затриманим особам. Тобто, якщо міліція здійснила затримання людини, вона зобов'язана негайно з моменту затримання проінформувати за телефоном гарячої єдиної лінії 0800 213 103 про таке затримання. Відповідно, черговий працівник центру призначає адвоката, який протягом 2 годин зобов'язаний прибути до затриманої особи. Підкреслю, що регіональні центри з надання правової допомоги працюють цілодобово, тобто цілодобово приймають повідомлення про затримання осіб і вихідні, і святкові, і неробочі дні, з тим, щоб максимально забезпечити право на захист таку категорію громадян. Надалі, якщо, наприклад, адвокат виїздив до затриманої особи, адвокат працює перші часи затримання до моменту обрання міри запобіжного заходу і надалі вже продовжує працювати, якщо особа, якщо щодо особи обрано міру запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, і якщо особа заявила клопотання про залучення захисника за призначенням. Тобто це тоді, коли особа, знову ж таки, не має коштів, заявляє відповідне клопотання слідчому, прокурору, слідчому суді чи суду, і такі процесуальні сторони виносять відповідний документ, передають його до центру, і центр залучає захисника. Є певна категорія громадян, участь захисника у кримінальних провадженнях, щодо яких є обов'язкова, це неповнолітні особи, недієздатні особи, особи, які обвинувачуються в скоєнні особливо тяжких злочинів і так далі. То, звичайно, щодо таких осіб центр так само призначає захисників. Це щодо регіональних, так, і кримінальних справ. Тепер щодо місцевих і цивільних справ. Щодо місцевих центрів, зокрема, такі центри запрацювали з 1 липня цього року, їх 100 центрів. Про розташування таких центрів можна дізнатися на сайті Міністерства юстиції, на сайті Координаційного центру з надання правової допомоги. Знову ж таки, за телефоном гарячої єдиної лінії 0800 213 103, де обов'язково зорієнтують людину, який центр найближче розташований до місця знаходження
соціальної людини. Такі центри забезпечать правову допомогу у цивільних та адміністративних справах для малозахищених верств населення, а саме особи середньомісячний сукупний дохід сім'ї, яких менше встановленого прожиткового мінімуму, інваліди, які отримують пенсію нижче встановленого мінімуму, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, щодо яких може бути застосовано насильство в сім'ї або вже застосовано насильство. Важлива категорія – учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, учасників бойових дій. Знову ж таки, це біженці, щодо яких розглядаються питання щодо надання статусу або відмови в наданні статусу, недієздатні особи і інші категорії, які визначені в статті 14 закону про безоплатну правову допомогу. От такі особи можуть звертатися до місцевих центрів. Це програма «Соціальний статус». Сьогодні ми говоримо про безоплатну правову допомогу. Якою є ця допомога? Хто має право на її отримання і хто її надає? На наші запитання відповідає директор регіонального центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги в місті Києві Оксана Василяка. Нагадаю нашим глядачам, що в програму «Соціальний статус» ви можете телефонувати в будь-який час на номер 0800 500 720 безкоштовно зі стаціонарних телефонів. Також ви можете скористатися нашою електронною поштою status@tonis.ua, форум нашого сайту tonis.ua. Давайте повернемось до кримінальних справ і регіональних центрів. Ви сказали, що їх 25. Я так розумію, вони розташовуються в обласних центрах усіх. Так, і в місті Києві, зокрема. І я хочу, користуючись нагодою, повідомити ще про такі важливі зміни, що за єдиним телефонним номером, за яким приймається повідомлення про затриманих осіб, можуть також телефонувати близькі родичі або члени сімей, які можуть повідомити центр про затримання. І цей механізм надзвичайно актуальний, оскільки якщо ви бачите, що затримали людину, орієнтуєтесь, де вона може знаходитися, людина так само може зателефонувати за гарячу лінію 0800 213 103 і повідомити про таке затримання. І на сьогоднішній день такі випадки в нас є, тому що прийнявши і зареєструвавши таке повідомлення, центр обов'язково надсилає термінові запити в усі відділення міліції, які на протязі години повинні проінформувати центр, чи є така людина затримана, чи немає. Якщо така людина затримана, вони зобов'язані передати повідомлення про затримання людини. Щодо цифр, от, наприклад, я б хотіла сказати, на сьогоднішній день вже центр видав близько 15 тисяч доручень. Це і щодо затриманих осіб, і щодо залучення захисників у кримінальні провадження. Щодо категорії, наприклад, це близько 580 доручень стосується неповнолітніх, про які так само зобов'язані негайно інформувати. Тобто кожна людина, яка опинилася в такій ситуації, повинна пам'ятати, що якщо вона змушена залишатися поруч з представником правоохоронного органу, вона може вимагати присутності захисника, запитувати, чи було проінформовано центр про таке затримання, і навіть запитати, хто приїде, тому що Співробітники міліції чи поліції обов'язково мають Повинні інформувати. Так, вони дзвонять на гарячу лінію, інформують, хто затриманий, підстави затримання, де така людина перебуває, куди потрібно прибути адвоката для конфіденційного спілкування. І важливо, зараз покроково ще раз розкажемо глядачам, що робити затриманому саме. Звичайно, потрібно чекати на прибуття адвоката, тому що призначений адвокатом, центром адвокат, він обов'язково має провести конфіденційне спілкування. Звичайно, правоохоронні органи не можуть проводити певні слідчі дії без присутності захисника, особливо, якщо участь захисника є обов'язково. Затриманий може сам телефонувати на гарячу лінію і викликати собі адвоката? Якщо є така можливість, це не заборонено законодавством. Більше того, можуть робити це, як сказала, близькі родичі. Але, знову ж таки, треба пам'ятати, що до прибуття адвокатів можна очікувати на його прибуття для того, щоб повідомити про підстави затримання, з'ясувати позицію захисту і так далі. Знову ж таки, обов'язково мають бути проінформовані родичі, близькі про затримання, особливо, якщо це стосується, в першу чергу, неповнолітніх осіб, так, опікуни, піклувальники і так далі. Звичайно, якщо людина має захисника за договором, вона може так само повідомити про це, і такого захисника мають повідомити про затримання людини. Добре, затриманий має право чи не має право, чи навпаки не повинен давати свідчення співробітникам міліції чи поліції, допоки не приїде адвокат? Звичайно, затриманий має таке право не підписувати документи, не давати показання, свідчення і так далі до прибуття захисника. Ви вже сказали про те, що такі центри знаходяться в кожному обласному центрі. Так. Наприклад, якщо затримання відбулося десь в області, ви сказали, що адвокат має приїхати протягом 2 годин. А якщо це
дійсно велика відстань, хто його везе. От, ну, такі якісь моменти прості, але для громадян важливі, напевно. Дуже гарне запитання, і я хочу розказати, як це на практиці відбувається. Так само, як і працівники центру, які чергують цілодобово, приймають повідомлення від міліції про затримання, так само і адвокати, які залучаються саме для надання правової допомоги, оскільки саме адвокати надають таку праву допомогу, вони так само чергують цілодобово, вони перебувають в певному місці і готові виїхати на затримання. То, звичайно, кожен центр, коли формує графіки чергування, він передбачає, де адвокат знаходиться, за яким районом він чергує. Наприклад, що стосується міста Києва, то в кожному районі міста Києва закріплена група чергових адвокатів, які в максимально короткий строк прибувають до затримання на протязі 2 годин. Чому? Тому що 1 година дається центру для призначення адвоката і 1 година для прибуття адвоката. І от саме налагодження графіків чергування дозволяє максимально забезпечити прибуття адвоката до затриманої людини. Тобто в місті Києві в кожному районі є чергова група адвокатів. І знову ж таки, якщо, наприклад, адвокати з того району не можуть прибути внаслідок там завантаження, участі в інших затриманнях і так далі, то, звичайно, ми залучаємо адвокатів з суміжних районів, які так само максимально короткий термін прибувають до затриманого. Чи є якась статистика про те, що співробітники поліції чи міліції роблять ці дзвінки в координаційні центри, викликають адвокатів? І якщо вони цього, наприклад, не роблять, які штрафні санкції за цим далі слідують? Згідно кримінально-процесуального кодексу, статті 213, особа, яка здійснила затримання, зобов'язана негайно з моменту затримання передавати повідомлення до центру. А особа, яка відповідає за утримання людини, яка є затриманою, вона має це проконтролювати, і якщо такий дзвінок не здійснили, повідомити про це центр. Тому, звичайно, за недотримання законодавства є відповідно передбачена відповідальність. Що стосується порушень, про які ви запитуєте, то, звичайно, практика показує, що великий відсоток випадків говорить про те, що повідомлення про затримання передаються, скажімо так, не раніше, ніж через, не своєчасно. Це від 3 до 6 годин, інколи доба, інколи понад добу. То, звичайно, центр фіксує такі випадки, адвокати так само подають клопотання і оскаржують такі дії чи бездіяльність, і відповідним чином реагує центр. Знову ж таки, на сьогоднішній день у нас підписаний меморандум про співробітництво з Уповноваженим Верховної Ради з прав людини, які так само здійснюють відповідний моніторинг. І всі ці механізми не дозволяють максимально розглядати такі випадки з тим, щоб запобігнути їх уникнення. Але, знову ж таки, підкреслю, звичайно, це є порушенням, і практика по місту Києву показує, що такі повідомлення передаються з проміжком часу від 3 до 6 годин. А ви вже перераховували ті, хто точно потребує адвоката в кримінальних справах, і в нас є лист на електронну пошту, він звучить так. Мого неповнолітнього сина затримала міліція, протримала кілька годин, не повідомляючи батьків. Потім, щоправда, все з'ясувалося, його відпустили. Чи правомірно діяла міліція, запитує Олександра Васильівна, і я би хотів, щоб ви зараз дали певні рекомендації батькам неповнолітніх, які все ж таки затримуються співробітниками правоохоронних органів. Що таке момент затримання? Тобто та людина, яка змушена перебувати поруч з службовою особою правоохоронного органу, не може вільно пересуватися, вважається такою, що є затримання. І, звичайно, що до такої особи має бути передано повідомлення до центру. Знову ж таки, якщо затримувати неповнолітніх можуть лише з підстав, що визначені кодексом. Це підозра у скоєнні тяжкого або особливо тяжкого злочину. Тобто затримувати тримання під вартою можна лише з тих підстав. Але обов'язково має бути повідомлено батьків про таке затримання, опікунів, піклувальників, центр з надання правової допомоги, захисника неповнолітнього, тобто з тим, щоб максимально забезпечити право на захист. Знову ж таки, з таким затриманим не можна проводити слідчі дії, відбирати пояснення, покази і так далі, без присутності захисника. Інформувати про наступні слідчі дії потрібно також, в першу чергу, батьків, опікунів, піклувальників. Тобто є ціла процедура, яка регулює порядок здійснення досудового розслідування щодо неповнолітніх осіб. Звичайно, ці всі норми потрібно дотримуватися. Але, підкреслю, про затримання людини обов'язково має бути повідомлений центр. І неповідомлення про затримання людини є порушенням законодавства, зокрема, в тому числі, і Кримінально-процесуального кодексу. Якщо неповнолітнього затриманого змушують щось підписувати, давати якісь свідчення, проводять якісь допити, чи правомірно діє
діють тоді представники правоохоронних органів? Ні. До прибуття захисника особа має право відмовитися говорити, давати показання, тим більше брати участь у слідчих діях. То, звичайно, особливо щодо цієї категорії, всі такі дії мають бути відбуватися в присутності захисника. Ну що ж, давайте перейдемо до цивільних справ. І відомо, що з 1 липня центри почали надавати правову допомогу саме в цивільних справах. А хто може претендувати на отримання цієї допомоги? Я хотіла б коротко розказати взагалі про концепцію роботи цих центрів. Зокрема, в місті Києві працює 4 таких центрів. Один з них знаходиться на лівому березі міста, і інші 3 в правобережній частині. Центр взагалі працює в контексті по концепції відкритої вітрини. Тобто кожна людина, яка прийшла до центру, вона вже є потенційним клієнтом центру. Але хочу одразу телеглядачів звернути увагу на наступне, що центри забезпечують надання безоплатної вторинної правової допомоги. Те, що я говорила, всі ті питання, які пов'язані з представництвом інтересів в судах, складення документів саме процесуального характеру. Але, звичайно, перше, що роблять працівники центру, це з'ясовують, з яким питанням прийшла людина. Якщо людина потребує правової інформації, чи консультації, чи роз'яснення, і центр може це забезпечити, звичайно, обов'язково це забезпечується. Або центр спрямовує адресно, підкреслю, адресно людину до того суб'єкта первинної правової допомоги, які на цьому спеціалізуються. І от одним із завдань всіх місцевих центрів, які створені на території України, є от налагодження цього взаємозв'язку з надавачами первинної правової допомоги для того, щоб максимально забезпечити права людини. Якщо під час спілкування з'ясовується, що людина потребує безоплатної вторинної правової допомоги, саме тієї допомоги, яка пов'язана з судом, то центр реєструє таку заяву, з'ясовує необхідну інформацію і протягом 10 днів приймає рішення про надання такої допомоги або відмови в її наданні. Так? Якщо, наприклад, людина не має якихось певних документів, що підтверджує статус людини, так? Ну, я скажу про це пізніше, працівник центру обов'язково орієнтує людину, які документи необхідно надати до центру для того, щоб максимально швидко прийняти відповідне рішення. Ну, ж таки, на сьогоднішній день до центру звернулося 1677 громадян, з них близько 580 вже розглядається питання про надання адвоката і 390 звернень опрацьовано, вже видано доручення адвокатам, і вони працюють, тобто захищають це людей. Цифри по місту Києву. По місту Києву, звичайно. Знову ж таки, що стосується інших цифр, ви можете знайти їх, як будь-який телеглядач, на сайті Міністерства юстиції, координаційного центру з надання правової допомоги, там є інтерактивна карта, можна знайти центр необхідного регіону і знати всю необхідну інформацію, контакти, статистика і так далі. Хто може звернутися до центру? В першу чергу, це вразливі категорії громадян, які я називала раніше. Для цього достатньо прийти до центру, принести відповідний документ, що підтверджує таку категорію. Якщо це малозабезпечений, то це довідка про дохід, про склад сім'ї. Якщо це інвалід, то це документ, який підтверджує цей статус, і довідка про розмір отриманої соціальної допомоги або розмір пенсії. Якщо це особа щодо оскарження питань статусу, то це документ, який підтверджує цей статус, тобто посвідчення, учасника бойових дій, і так далі. Якщо це питання стосується біженця, то це довідка про звернення за відповідним статусом і письмова заява. Тобто в будь-який варіант працівник центру обов'язково зорієнтує людину, що потрібно, і спрямує її на це. Тому що якщо людина не має такого документу, це не обов'язково є підставою для відмови. Тобто максимально треба забезпечити право людини на праву допомогу. Ви назвали кількість звернень по місту Києву. Чи можете сказати у відсотковому, можливо, такому підпорядкуванні, з якими питаннями частіше звертаються громадяни, з якими справами частіше звертаються громадяни? Скажімо так, це прості питання, які стосуються життя кожного громадянина. В першу чергу це питання соціального забезпечення, питання пенсійного забезпечення, встановлення пенсії, перерахунок пенсії, оскарження відповідних питань. Це спадкові питання. От, наприклад, на сьогоднішній день ми маємо справу виграшну, коли людина понад 8 років оскаржувала рішення щодо заповіту і врешті-решт виграла цю справу завдяки тому, що центром призначений адвокат. Чому це важливо? Тому що, як правило, такі люди вразливі, вони, приходячи в судовий процес, вони не мають можливості себе захистити, не мають елементарно потрібних правових знань. А сторона інша, вона навпаки може залучити
і гарного фахівця, адвоката, який представляє інтереси. Тому важливо от на цьому етапі забезпечити такий захист. Знову ж таки, це питання житлового законодавства, питання квартирні питання, соціальні питання, інші питання цивільного законодавства, питання встановлення юридичних фактів. Тобто прості питання, які стосуються життя кожного людини. Якщо, наприклад, громадянин не прийшов до центру, а зателефонував, чи по телефону надається певна консультація, чи все ж таки на гарячій лінії запрошують приходити до центру і вже консультуватися і щось нове дізнаватися? Звичайно, якщо людина дзвонить на гарячу телефонну лінію, в першу чергу ми з'ясовуємо так само, з яким питанням людина телефонує, де вона проживає, на які центри її можна спрямувати. Якщо вона потребує правової інформації чи консультації, і я хочу сказати у відсотках, по місту Києву більше 55% звернень до центрів – це саме звернення, які не потребують вторинної правової допомоги. Тобто це не ті питання, які пов'язані з судовим представництвом. То, звичайно, центр максимально намагається відповісти такій людині. Дуже часто людині достатньо знати, куди їй звернутися, до якого органу чи якої організації для отримання такої допомоги. Але, звичайно, якщо це стосується вторинної правової допомоги, звичайно, центр спрямує людину прийти, тому що це питання з'ясування інформації, питання з'ясування інформації про особу, документів, які є підставою для призначення захисника, то, звичайно, ми обов'язково роз'яснюємо, куди можна прийти, які документи взяти з собою, навіть задля того, щоб людина декілька разів не приходила до центру. Нагадаю нашим глядачам, що в програму «Соціальний статус. Ваші права та пільги» ви можете телефонувати в будь-який час на номер 0800 500 720. Це можна робити безкоштовно зі стаціонарних телефонів. Також ви можете скористатися нашою електронною поштою status@tonis.ua, форум нашого сайту tonis.ua. Сьогодні ми говоримо про безоплатну правову допомогу. Хто має право отримати таку допомогу та на яких умовах? За яким принципом призначається адвокат для клієнта? Чи можуть відмовити у наданні безоплатної правової допомоги і у яких випадках? Наш співрозмовник, директор регіонального центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги в місті Києві Оксана Василяка. За яким принципом призначаються адвокати для громадян? Знову ж таки, повторюся, якщо це стосується затримань, що стосується роботи регіонального центру, то це згідно графіків чергування або процедури розподілу справ, так, якщо це є захист за призначенням, тобто залучення адвоката за відповідним процесуальним рішенням слідчого, прокурора, слідчого судді чи суду. Якщо це стосується цивільних справ, то так само кожен місцевий центр має пул адвокатів, які надають правову допомогу відповідній території і які отримують відповідні доручення. Тобто людина приходить до центру, якщо все в порядку з документами, на протязі 10 днів центр призначає адвоката, і вже надалі людина працює з адвокатом, який представляє інтереси. Тобто, по суті, центр тут є посередником. Знову ж таки, якщо людина залучає власного захисника, вона може відмовитися від послуг адвоката і так далі. Ми говорили, що послуги є безоплатними, а хто ж оплачує роботу адвокатів? Я розумію, що в них є і певні чергування, які вони мають здійснювати, щоб виїжджати на, наприклад, нічні затримання. І вони мають витрачати на це певний, досить багато часу. Яким чином тоді оплачується їхня робота? В першу чергу, хотіла б сказати, що, можливо, не зовсім коректно говорити «безкоштовна правова допомога», оскільки хочу зорієнтувати телеглядачі, що безкоштовно такі послуги можуть отримати виключно ті люди, які звертаються до центру, суб'єкти права на безоплатну правову допомогу. Але за роботу адвокатів оплачує держава. Тобто є відповідна процедура, методика здійснення нарахування, і адвокат за надані послуги отримує певну винагороду. Тому безкоштовно така правдопомога є для людини, але за роботу адвокатів оплачує держава. Знову ж таки, хотілося б відмітити, що дійсно ви гарне питання задали, оскільки адвокату не заборонено займатися іншою діяльністю юридично. Тому адвокат виключно самостійно визначає обсяги залучення до роботи, так, до надання безоплатної правової допомоги. Він самостійно визначає територію чергування, самостійно визначає кількість днів на чергування. Знову ж таки, згідно контракту, адвокат не може вести понад 30 справ одночасно. І всі ці механізми, вони дають можливість максимально розподілити справи між адвокатами, при цьому забезпечивши якість правових послуг. Якраз про якість питання, чи можна
говорити про ступінь якоїсь довіри до адвокатів, які працюють і надають безоплатну правову допомогу? На сьогоднішній день, звичайно, такий ступінь довіри є. І важливо сказати, що на сьогоднішній день з минулого року в Україні запроваджені стандарти якості надання правової допомоги, які є обов'язковими до дотримання адвокатами. По суті, це методичні рекомендації, які можна використовувати в своїй роботі. Знову ж таки, в кожному центрі запроваджено посаду менеджера з якості, який так само є практикуючим адвокатом і здійснює моніторинг надання правової допомоги. Хотілося б також відзначити, що координаційний центр з надання правової допомоги постійно організовує підвищення кваліфікації адвокатів, зокрема, шляхом проведення каскадних тренінгів по всій території України, як це відбувається з пулу адвокатів, які пройшли конкурс і включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, відібрані адвокати-тренери, які періодично проходять навчання і вже в кожній адміністративно-територіальній одиниці проводять такі тренери для всіх адвокатів, які залучені до надання безоплатної вторинної правової допомоги. Знову ж таки, центри самі проводять певні тренінги за тематикою, яка цікава адвокатам. Тобто постійно йде мова про підвищення кваліфікації адвокатів. Кількість зараз адвокатів, які залучені до роботи в центрах, і чи вистачає їх на всі справи, які розглядаються по Україні? Я буду говорити про місто Київ. На сьогоднішній день з центром укладено контракти з близько 148 адвокатів. Знову ж таки, нещодавно відбувся 8-й конкурс відбору адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. І такий конкурс пройшло ще 33 адвоката, з якими зараз центр укладає контракти. Тобто кількість адвокатів збільшилася, кількість бажаючих. Тобто це говорить про те, що адвокати хочуть бути залученими до такої роботи, до такого важливого соціального проекту. Що стосується вашого питання, чи достатня ця кількість чи ні, поки що говорити про якусь додаткову потребу ми не можемо. Знову ж таки, центри місцеві, зокрема, тільки розпочали свою діяльність, поки що тієї кількості адвокатів є достатньою, але знову ж таки, процедура проведення конкурсу передбачає можливість провести додатковий конкурс і навіть от практика проведення останнього конкурсу показує на те, що бажаючих долучитися до системи безоплатно правової допомоги багато. В яких випадках працівники центрів можуть відмовити у наданні своїх послуг? Відмовити у наданні безоплатної вторинної правової допомоги можна в тому випадку, коли особа не підпадає під категорію, яка має право на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто не є суб'єктом, який визначений статтею 14 закону про безоплатну вторинну правову допомогу. Знову ж таки, відмовити в наданні безоплатної вторинної правової допомоги можна, якщо особа подала неправдиві відомості, що стали причиною призначення її захисника, і потім це з'ясувалось. Якщо особа вже використала всі засоби національного захисту. Тобто доручення центру, воно діє, поки особа не використала всі засоби національного захисту. Надалі вже особа повинна залучати захисників власним коштом. З впровадженням безоплатної вторинної правової допомоги зменшилась кількість порушень прав людини. Чи можна констатувати, можете ви якось констатувати цей факт, прокоментувати його, і чи можна сказати про те, що дійсно ця безоплатна правова допомога – це корисне впровадження в Україні? На мою думку, це важливий соціальний проект, і це дійсно унікальна система, тому що в жодній країні світу не передбачено, що кожній затриманій особі призначається захисник. Чому це важливо? Адже особа в момент затримання перебуває в особливому стані, емоційному, і на неї можуть вчинятися відповідні тиск і так далі. Що стосується покращення захисту, так, і зменшення кількості порушень, то якщо говорити про практику роботи центру, то, звичайно, якщо на початку 2013 року, коли ця система тільки запрацювала, ми фіксували надзвичайно багато випадків недопуску адвоката до затриманої людини, складення відмови від адвоката без його присутності, що заборонено кримінальним процесуальним кодексом, і так само інколи це був тиск на людину, коли могли сказати «та, відмовляйся від адвоката, яка може бути безкоштовна правова допомога», то, звичайно, такі випадки зараз зменшилися. Знову ж таки, на сьогоднішній день, якщо говорити про призначення, близько 580 доручень ми видали для захисту неповнолітніх осіб. Якщо це говорити про цивільні справи, то кількість тих справ, які вже надають правову допомогу, вона говорить сама за себе. Тобто це є важливим проектом, і я вважаю, це спрямовано лише на підвищення правової захищеності громадянина.
І підсумовуючи нашу бесіду, пані Оксано, я хотів би, щоб ви ще раз нагадали номер гарячої лінії, сказали, коли туди можна телефонувати, в яких випадках і особливо кому ці центри можуть допомогти для наших глядачів. Звертатися можна на гарячу телефонну лінію 0800 213 103. На сьогоднішній день запроваджено кол-центр, який приймає відповідні повідомлення. Знову ж таки, якщо це стосується затримань, такі повідомлення обов'язково реєструються для того, щоб на протязі 2 годин призначити адвоката. І до прибуття адвоката можна не давати покази проти себе, підписувати документи і так далі. Що стосується цивільних справ, то так само за цим телефонним номером можна телефонувати, з'ясувати, де знаходиться центр, як туди підтрапити, по якому питанню можуть допомогти, які документи можна взяти з собою. Тобто, звичайно, максимально інформативно працівники центру забезпечать громадянина. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про особливості надання безоплатної правової допомоги. Нашою гостею була Оксана Василяка, директор регіонального центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги в місті Києві. Також нагадаю, що ви можете телефонувати на програму «Соціальний статус» в будь-який час зі своїми запитаннями, а також пропонувати теми для наступних програм. 0800 500 720 – це номер автовідповідача, ви обов'язково будете почуті. Електронна адреса для листів – status@tonis.ua, форум нашого сайту – tonis.ua. Всі наші програми ви можете переглянути на сайті телеканалу «Тоніс» у розділі «Відеотека». Побачимось!